Вітаємо всіх вас, дорогі браті і сестри, на програмі Духовне джерело». Темою сьогоднішньої нашої розповіді буде злісні сусіди. Ми всі прекрасно знаємо тенденції нашого народу і відносини між собою і сусідами, наскільки це тема болюча і гостра. Цю тему ми будемо намагатися розвити з сьогоднішнім нашим співрозмовником, отцем Іоанном Довжнином. Так що ця дійсно річ. Не сьогоднішнє і чому саме якраз сьогодні піднімаємо цю тему? Надворі Великий Піст, до речі, з яким ще раз і ще раз вас вітаємо і призиваємо не тільки першу прощену неділю, а і всі інші неділі робити над собою аналіз і думати, як позбавитися тих чи інших речей, які є в нас і які нам мішають, як з ними поборотися, щоб бути вільними. Від тих недобрих напрямків, які в нас є в душі і в житті. Бо саме якраз вони нам мішають бути добрими людьми, адже кожен себе відчуває ну, більш-менш доброю людиною. Тож, знову ж таки, злісні сусіди, що собою це несе, ця тема. І Можна говорити в декількох напрямках, і якраз ми сьогоднішню передачу будемо намагатися вести. Злісні сусіди через призму Євангелія, євангельського контексту. Отже, чи приходилося вам в житті в практичному конфліктувати з сусідами, і як ви на це реагували? Це зусиль дякую запитання. Як і кожна людина, можу сказати, ствердно сказати, що і мені Господь дарував такі ситуації, коли приходилося мати справу з людьми. Які живуть з тобою по сусідству, але вони, скажімо так, агресивно проти тебе налаштовані. Інколи і зачасту це не так обґрунтовано, не завжди для цього є підстава. Але все ж таки красиво вже сказали на початку передачі. Ми на це все має в контексті Івангелії, в контексті вже учення Христа. От якраз роздумуючи на цьому тему, я думаю, дійсно, ми інколи більш увагу звертаємо на те, що. Саме ворожнеча виступає проти нас, не бачачи, що ми самі тим чинником, самі є тим каталізатором, який спонукає людину до цієї агресії. От перше питання, напевно, що потрібно розвити, що істочником більшості, проблем, більшості конфліктів все ж таки є ми. Інколи наша нестриманість, інколи наша не то, що неадекватна поведінка, негуманна, про нехристиянську навіть не говорю. Але ну, так мені хочеться, щоб розкрити більш цю тему, сказати, що Господь інакше дивиться на людей, як ми. Тобто він не судить їх по окремо. Він бачить це ж таки загальне людство. Кожного він любить, кожного призиває. І за ми робимо цю таку велику помилку, коли думаємо, що ось я хороший, а сусід поганий. Тобто ми трошки диференціюємо людей. Хоча для Господа всі хороші, всіх він любить. І він на нас дивиться, як на всі чоловіка. Кожного він іще для спасіння. І тому, от я думаю, починати потрібно з цього, що в контексті Євангелія, в контексті вчення Христа це. Розрізнення на поганих і хороших вже не може бути таким, як ми його вважаємо, як вважають його люди, тому що інколи, як ми бачимо, і бачимо це постійно з практичної нашої сторони. Інколи ми сіємо ці сім'яна злості, які просто проростають іншій людині, і на нас надалі, скажімо так, повернується. наша ж дія повертається до нас, але ще в більшому, скажімо так, світлі. Мусимо говорити про цю тему в контексті тих перших підготовчих неділь до посту, де ми згадували приклад і Фарисея. І як, як найкраще показано, що навіть хороше релігійне життя, яке людина проводить, молитва, пост, яка потрібна для духовного життя, вона може бути перекреслена неправильною оцінкою наших ближніх. І обов'язково треба себе оцінити в зв'язку з відносинами наших ближніх, зокрема сусідів, чи не являємося ми тими ж фарисеями, які дуже файно себе оцінили, а іншу людину зовсім по-інакшому оцінили. Хоча інколи вона може і заслуговує якоїсь оцінки, але може не в такому форматі, і Господь це не одобрив. коли особистий осуд. Повністю звів на нівець ту молитву, велику молитву, великий труд посту, подвигу милостині, яку здійснював Фарисей, звів повністю на нівець. І дійсно іванницька широта вона настільки дає нам по-інакшому дивитися на те, що стається в нашому світі, і на нас, і на нас оточуючих. Тож, продовжуючи тему про те, що часто ситуація з лісними сусідами не стільки в них скриється, стільки в нас. І треба вміти бачити за собою ті речі, які ми інколи не бачимо. А знову ж таки, апостол на всьому повчає, щодня і ранком, і в обід, і вечором в церкві читається ця молитва Господи і води кажуть моя, молитва Святого Єфрема Сіріна. Їм взагалі бажано знати на пам'ять і долучати її до правила вечірнього мирянам. Священик в церкві читає, і всі прихожани здійснюють і моляться цією молитвою. А нам от після закінчення ранкової молитви, після закінчення вечірніх молитв, дуже зручно цю молитву прочитувати і здійснювати поклони. І ці слова, Господи, даруй мені бачити мої гріхи і не засуджувати ближніх моїх. Але от, до речі, таке питання: а якщо дійсно справедливість на нашому боці, як бути? Як бути з межею, як бути з тими курками, з тими собачками, які забігають на чиюсь територію? Ну, потрібно сказати, тут, напевно, з такої антропологічної точки зору, все ж таки, людина це істота розумна, істота аналітична, саме сподавав нам цей ум, разум, можливість аналізу, можливість прийняття якихось рішень, хороших, правильних рішень. Ну і я думаю, в кожному кожен випадок є індивідуальним. Потрібно почати з цього якусь таку системну парадигму дати на нього, якесь одне вирішення для всіх ситуацій. Це апріорі неможливо. Але розбираючи кожну ситуацію, я думаю, ми як уже учасники цього конфлікту. Маємо все ж таки оцінити наскільки гнів, який порушений на нас, є правильний, наскільки ті слова, які звернені до нас є правильні, дійсно правильно зазначено. можливо пошукати все ж таки в нашій поведінці на правильно для цього зробити собі якісь висновки, якісь переміни зробити. Ну як знаємо. Починали з того. В контексті Євангелія ніяка агресія, напевно, підвищення якогось тону ну, в образі християніна не мало бути. Ми до цього закликаємо, і це наш ідеал. І хотіло б дійсно сказати нашим прихожанам, нашим християнам. Кожен конфлікт має вирішуватися мирно і все ж таки повернати. От повертатися в цьому питанні до себе, до своїх, до своїх, скажімо так, недостатків. Навіть якщо в цій ситуації конкретно ми праві і і правильно гоні, і правильно на нас обрушується цей гнів. Але можливо слід розцінювати інакше. Можливо, інколи ми неправильно поступаємо і знізойти до того, що колись хтось з нас змілується, ну і не буде йти з нами на конфлікт, хоча ми є істочником його. Тобто, дивитися на це інакше. Сьогодні я гонімий, але завтра я можу ж поступити так само. Бо дійсно знаємо, наскільки ми не тверді у своїй вірі, наскільки ми не тверді своїй духовності. Досить нам маленького поштовху, і ми вже і скушаємося, а ми вже гніваємося. Ну, дуже красивий приклад Васильівна Велика, це приклад матері і ферісія. Дійсно, здавалося б, що люди, які ходять в храм, бо християни, які виконують велику практичну частину того, що предписала церква, зачастую більш збуджувані та роздражительні, ніж люди не церковні. Якраз приклад мутаря і фарісею основний істочник, не основний істочник, основний плод цієї практичної сторони має бути то смирення, яке зарождається в людині. Каже Ефрем Сірін, будь-яка добродітель, яка не увінчається сміренням, не приносить тобі ніякої користі. Зато я думаю, що от, якщо ми дійсно люди смиренні, ми маємо. Інколи нівелювати ці ситуації, можливо, навіть не замічати. Але ну все ж таки, вже з практичної сторони прекрасно усвідомлюємо, що інколи це ідеал, але ми маємо просто по-людськи знаходити якесь. Звичайне, хоча б гуманне людське рішення, ну хоча б як мінімум, це бо ідеал ми знаємо. Ідеал християнства, Христос говорить, вдарили тебе в ліву, що підстав прав. Тобто Господь закликає нас до доповнення до повного, тобто такого поняття, як ненависті Христа, ми бачимо і не бачимо. Ми бачимо лише праведний гнів, коли він проганяє торжніков з Єрусалимського храму, Але ну це правильний гнів, безстрасний, тобто не предзятий. А от іскренній, чистий гнів, який має на меті відстояти правду Бог до цього й ми покликані. Але ну, поки ми дійдемо до цього путя, ми неодноразово, скажімо так, будемо спотикатися і будемо не так поступати, як би це хотіло християнство і хотів би Христос. Ну, я думаю, десь отак ми не можемо поговорити про те, не можемо не говорити про те, що основні заповіді Іван, для що нам радять, блаженні миротворці, ті можуть бачити Бога. І от якраз риса миротворчості вміти збамперувати якісь напружності не тільки між нами і особисто, і сусідями, а навіть між сусідями і сусідями. Частенько буває таке, що хтось щось промовив, інший переніс і пожежа духовна ще більше розгорілася. То наша справа навпаки старатися по максимуму нівелювати, щоб те, що хтось в пориві. Злоби чи іншої якоїсь страсті сказав про когось, не передати це. Це дуже корисно для кожного з нас. І Господь дійсно називає тих людей міротворцями, бо євангельські миротворці це не місія ОБСЄ. хоча і вони можуть це здійснювати, і здійснюють немало. Але тут безпосередньо нас стосується. Кожного з нас, якщо ми християни, якщо ми Христові, ми повинні розуміти це. І проходячи тижні святого посту, ми прекрасно бачимо кожен з нас, що от, от буду намагатися сьогодні не розсердитися. Здається, вроді чужі люди тебе не сердять, а от близькі і виникають такі сутички, коли піднімається тон характер. Голос і от вміти в собі це перебороти, вміти оцінити, що через призму вічності дійсно ці речі можуть не мати зовсім ніякого значення. І ми потім і бачимо це, і просимо вибачення один у одного. Але часом буває це запізно. Люди інколи десятками років не розмовляють один з одним, не, не можуть проститися. Чому це буває? Це буває в першу чергу, тому що ми звикли один до одного. Наша гордість, вона теж потребує задоволення. І ми, інколи не помічаючи її, тільки гладимо її, замість того, щоб її лікувати. І з людьми чужими, з ким ми спілкуємося дуже рідко, ми дуже ввічливі, терпеливі, ми показуємо себе дуже красиво. А ті люди, які поруч нас, це стосується в першу чергу нас, сім'ї, це стосується сусідів, яких ми знаємо немічі, недоліки. І от ми не хочемо їх терпіти. І вони вже нас знають і дуже легко спалахує. Пожежа духовна, скандали різні, крики. І от нам треба розуміти, що по максимуму приводити до миру, стриматися в слові. І якраз той, хто вміє стримати свій язик, як говорять світі отці, той має неабиякий духовний подвиг і досягнення. І оскільки наше християнство часто базується не тільки на виразах Святого Письма, а на виразах святих угодників Божих. То в цьому ключі теж ми хотіли би говорити на цю тему, що саме якраз Святі Отці частенько на своїх прикладах показують, якраз, чого не варто робити, і як краще вийти з тих ситуацій, які є. І наша церква, як величезна скарбниця духовна, надає нам повчання ті ж самі браття, які Печерської лаври, які цікаві повчання між деякими братьями, які жили показово. І потім диявол їх смутив, і як вони потім привели тіт і Евагрій, двоє із братів, які між собою настільки поссорилися, що навіть один в горячці сказав, що не прощу тебе ні в цьому, ні в іншому віці. І за це отримав смертний вирок. І людина, не покаявшись, відійшла, не простивши свого брата. І скільки таких подобних ситуацій буває? І от говорячи про сусідів, це не тільки говориться про сусідів. Як Христос і говорив про ближнього. Хто мій ближній? Це той, хто вмить якусь показуву наше життя, поруч нас є. Дід Василій, задам я вам питання. Ну, Дійсно, період Великої Чотиридесятниці, період Великого Поста, ну, і для кожного християнина, для кожного з нас це шлях, Шлях, який веде нас до Голгофу, веде нас до Воскресення. Це шлях іспитання. Ми знаємо, що особливо на період постний, з духовної точки зору на Христіна припадає, ну, скажімо так, духовна брань. Ще більше воює проти людини, хто постійно воює. Хотів би я задати таке питання, чи можливо все ж таки, що саме пост, Господь ще більше попускає виникнення таких конфліктних ситуацій, щоб дійсно можливо десь закалити нас, щоб ми проявили себе, показали свій духовний стан або його відсутність, повну його відсутність, чи можливо сказати, що як. В сотерогічному плані домобудівництва, спасіння нашого людського, Господь інколи і попускає нам такі конфліктні ситуації, щоб ми сказали, відповіли собі, що ми можемо, що не можемо. Ну і щоб інколи близькі наші бачили. Ну, зараз ми бачимо посту, але ну, лише усугубляльства. Тобто цих конфліктних ситуацій ми бачимо постійно з практики, як Священки їх лише більше і більше. В першу чергу довернемося знову ж таки Іван і Святого Письма Нового Заповіту. Апостол Павло говорить нам, що хай ніхто не говорить, що його Бог спокушує. Бо кожен спокушується своїми страстями і похотями, вліком і прищаємо, чіткі слова. І ми постом занурюємося в увагу над собою, і воно набагато стає болісні ці, цій ситуації. Вони і так бувають. Ми їх просто не помічаємо поза межами поста. Так, наприклад, зубна болячка. Коли приходить вечір, коли стихає все навколо, шуми різні. Наша діяльність то зубна ця хвороба стає нестерпною, ми мусимо приймати якісь ліки або терміново йти до лікаря. Інакше до ранку доживемо в дуже великих муках. І от так само постом загострюються наші духовні відчуття. Бо про це ми говоримо, це чуємо, і вирази, і святих отців, і наш предстоятель теж про це зауважив. Що саме якраз через триманість в їжі, через важку їжу, ми, куштуючи простеньку їжу, утончаємо сприйняття цього світу. І через це ми стаємо дуже вразливі. Це треба розуміти, цим треба вміти користуватися. І тоді буде користь. Інакше ми зашкодимо і собі, і іншим. Тоді, якщо ми постом будемо тільки бачити свою святість, які ми хороші, як ми постимося, як ми молимося, а інші цього не роблять, тоді весь світ нам буде недобрий. Тоді ми будемо ще гірше того фарисея, який осудив тільки одного метаря. А ми будемо всіх судити. І от в цьому ключі нам дуже бажано розуміти ці всі підводні каміння, що з якої сторони дійсно ворог не спить, ворог роду людського. Але з іншої сторони, ми ж знаємо. Святе письмо, ми знаємо святих отців, вирази про те, що кожен, хто дався нам в певний період нашого життя для користі духовної дається нам. І тут настільки велике поле для роботи над собою, все життя впереді, і аналіз минулих років потрібен для того, щоб вийти з цих ситуацій. І дійсно стати тими, до кого призиває нас, щоб ми були, вподоблялися Господь, щоб ми були миротворцями. І тут у кожного з нас чітка робота над собою, Щоб ми постійно читаючи Іван, не супоставляли себе, на якому рівні ми знаходимося. І один із очільників нашої церкви, вже покійних, сказав дуже цікаві слова, глибокі слова, про те, що. Якщо християнин починає собі шукати персоніфікованих ворогів, він втрачає своє християнство. Він зовсім не там бореться. Бо насправді, ми, як пише святий апостол Павло, ми воюємо не проти наших сусідів, не проти ближніх, а воюємо проти гріха, проти страстей. І от в цьому ключі нам дуже бажано це все розуміти. І дай Бог нам цього набувати, читати життя святих, читати повчання сучасних, древніх святих. І це допоможе, як нашим предкам допомогло вийти з різних станів і нам допоможе. Думаю, в цьому ви солідарні зі мною. Я б сказав так: дійсно, якщо дивитися на християнство со сторони Христа, я б сказав так, ми маємо кожен зрозуміти, що Христос є наш Спаситель. Але тут потрібно задати це питання, від кого Христос нас спасає і чому спасає? І дуже продовження вашої відповіді. Дійсно, якщо зануритися вглиб себе, подивитися все ж таки на свого внутрішнього чоловіка, як говорять святі отці, подивитися на себе іскренньо і чисто, подивитися і підставити до того, до чого ми покликані, як живемо, то дійсно бачимо, що допомога в першу чергу потрібна нам. Тобто цей Христос, як Спаситель, потрібен кожному з нас. Ніколи ми не зажадаємо Христа, якщо не побачимо, що в ньому є потреба. А для цього ми маємо побачити, наскільки, як говорить пророк Ісая, весь в язвах, от говорить, від кончика п'ят до голови. Тобто, поки ми не проаналізуємо цей наш духовний стан, наше духовне состояння, поки не побачимо, скільки в нас наслідки ран, скільки в нас яз, скільки страсті, скільки ненависті, гордості. То ми не зрозуміємо, для чого нам потрібен Христос. А для чого Він нам потрібен? Він потрібен нам, щоб з цим всім боротися, щоб нас переродити, щоб дати нам обличчя з того нового чоловіка. Поки ми не зрозуміємо, що це перетворення потрібно нам особисто, і ми самі себе терзаємо цим нашим недуховним состоянням, то і Христос як спаситель нам не потрібен. То, дійсно, період чотиридесятні це період поста, то внутрішнього, внутрішнього аналізу, внутрішнього заглиблення. Такого кажуть, целія тонкого восприяття, міра, тонкого сприяття себе, має все ж таки показати не так нашу досконалість, нашу святість, а навпаки, облічити наші немощі і наші слабості, і засвідчити нам, щоб ми це з чіткістю розуміли. Що все ж таки, ми слабкі істоти, гріховні істоти. І більшість проблем це дійсно дійсно проблеми від нас. І в мірі проблеми зачасту від нас. І тоді ми розуміємо, що хтось має прийти і це все врятувати. Хтось має прийти цей Спаситель, як 2000 років назад людство чекало, що хтось має з неба прийти і все налагодити тут, і зробити якийсь порядок, тому що земними силами тут неможливо. І ось тоді, коли під час поста ми це все бачимо, бачимо себе, і ми розуміємо, що нам потрібен не просто Спаситель, нам потрібен Бог милостивий, кроткий, який прийде, який переродить, який дасть надію. Ну і дасть нам нове життя, бо говорить апостол Павло, Блаженні ті, що в Христа обліли, обліцились, тобто одяглись. Так і нам своєю поведінкою треба облічись Христа, одягтись в Христа. Тому що ну, до цього ми покликані як християни, уподобатися до Бога у своїх справах. Так, так, цілком вірно. Ну, в, цій, в цьому контексті ми прекрасно розуміємо, що більшість із тих проблемних ситуацій, які бувають між нашими людьми, це ж між тими, хто є прихожанами одної ж церкви. І якщо ми християни, якщо ми хочемо йти до церкви, якщо ми хочемо йти до Бога, молитися, ми не можемо оминути іншу івангельську тему, яка говорить про критерії молитви, як потрібно завершувати молитву. До того, як почати молитися, нам говорить, святе письмо нам говорить чіткі слова: що якщо ти маєш щось на когось, піди і помирися. Зараз майже говорю слова дуже важкі для багатьох, але розумійте. Якщо хтось цього не зробить, як пише Єфрем Сірін, сіє на камені і воно не зійде. Той, хто молиться Богу і не простив свого ближнього. Так от обов'язково нам, християнство, велить, якщо ми християни, йти помиритися. Наскільки це можливо прийти особисто, вибач мене, будь ласка, погорячився, сталося там, навіть коли ми не винуваті. Приклад потрібно подати іншим людям. Той, хто сильніший, має нести немочі немочних, так пише святе письмо. Нам глибше потрібно цікавитися Святим письмом і жити ним, не тільки знати його, не тільки пилюку витирати з наших полиць і наших книг, а жити ними, листати їх. І якраз про це говориться, що нема християнства тоді, поки нема цього зробленого. Тож той, хто має якогось гнівника, Йде е, на службу записки писати чи особисто молитися, змушений, повинний, по слову Христа, піти і помиритися зі своїми ворогами і потім тільки принести дар. Інакше неможливо. Е, дуже таке прекрасне слово сказав у свій час митрополит Антоній Суровський: не можна йти до Бога, переступивши через ближнього, через людину. І в цьому плані є дуже прекрасні слова апостола Павла. Тому що зараз Таціян продовжить ці слова про те, що той, хто каже, що любить Бога, а брата не вірить, робить неправду. Отче. Я б сказав так, є такі красиві слова Юстіна Поповича. Він говорить: чим менше Бога в чоловіке, тим менше чоловіка в чоловіке. Ну і роз'ясню так. Ми інколи думаємо, що наші хороші якості це вони наші, наші людські ізначально, ісконно, вони нам присущі. Але все ж таки, подивлячись на людину з духовної точки зору, ми бачимо все, що в нас є хороше. Ті риси, які ми інколи називаємо, не просто духовними, гуманними, так суспільство називає їх, тобто хороші, доброта, іскрінність чесність. Це не наші риси, вони не присутні нам. Це риси присутні Богу. Чим більше цих рис, атрибутів такого, який має божество, ми заїмствуємо від нього, тобто наслідуємо їх, повторяємо, не копіюємо, а живемо ними. Тим більше ми уподібнюємося Богу. І ось в контексті цього ну, і тут вже відповідь. Як можна любити людину, ти бачиш її. Просто так. Напевно, це важко, тому що як людина все ж таки обмежені, ми звикли любити. Окреме коло людей, близьких нам, по духу, по ідеям. Але все ж таки, якщо ми вже дивимося на світ як християн, якщо ми дивимося на світ з точки зору боготворіння, якщо ми дивимося на світ з точки зору, того, що всі, ми все ж таки єдиний рід людський, то ми бачимо, що кожна людина для Бога є дорога. А цей Бог і мій Бог. Бог цієї людини мій Бог. Це її батько і мій батько. Тобто, звідси логічно, скоріше за все, ми єдина сім'я. Якщо ми єдина сім'я і покликані ми до єдиного, ми страждим в єдиному мірі, тобто в єдиному світі ми живемо, одні тяготи несемо, але йдемо до одного кінця, до Христа. Тобто в місті йдемо цим тернистим шляхом до, до вічного блаженства з Христом. Тобто в світі, в контексті богослов'я, в контексті духовності, ми всі єдині. І ось я думаю, ця думка, як основна, допомагає все ж таки, нам полюбити людину, побачити, побачити і не своїми очима. От як говорять стілці, побачити, як на неї дивиться Господь, як на неї дивиться Бог. І тоді ми будемо бачити не так, як Господь дивиться на людину. Він відділяє її погані справи і страсті від того доброго чоловіка внутрі, який в ній є. Він завжди бачить людині хороше. Ну і тут ми можемо цього наслідувати, тобто ми можемо цього навчитися і взяти приклад. Ми можемо не бачити погане, яке є в наших людях, тому що те погане є в нас, просто інше. Але все ж таки зосередити свою увагу на тому хорошому, яке бачить Господь, і не забувати. Ніхто не сказав, що ми кращі за інших. Наопаки, ми бачимо, ми гірші за інших. А люди, які нас інколи, скажімо так, бентежать, виводять із спокійного стану, турбують, можливо, в духовному плані набагато, а скоріше за все, так і є набагато вищі, набагато красивіші від нас. Ну питання тут. Нашої вже не Ну знов ж таки, ми як завжди, повернемося до мікрокосмоса, до людей. Тобто ми завжди повернемося до себе. Постійно ми робимо цей аналіз. Ми неправильно поділяємо світ, неправильно диференціюємо, Ми даємо неправильну оцінку, неправильну оцінку світу, неправильну оцінку людини. Ми повинні зрозуміти, Господь інакше дивиться. Він не судить як людина, а світ. Він не судить людину, як ми Господь говорить, як через пророка мої мислі ні ваші мислі, мої путіні ваші путі. Тобто ми завжди маємо розуміти, що якщо нам здається, наш днів оправданий проти когось, Ну, в очах Божих це смішно, я думаю, як мінімум. тому що, Будучи самі істочником того гніва, і самі даємо йому аналіз, і самі даємо йому вирок. Ми, тобто є і суддя, і виконавчий орган, і все. Ми забираємо всі ці атрибути, які присутні Богу. тому що Єдиний він серцевідець, єдиний він бачить дійсно ті обставини об'єктивно, так, як вони є, з критерієм на вічність. А ми ограничені істоти. Ну, Я думаю, так, отець Василій. Да? Євангелія дає нам ну, дуже багато не тільки з тих перечислених нами зорієнтувань, а й далі. Вміючи спостерігати за іншими людьми, ми маємо вміти оправдати іншу людину більше, ніж себе. Тоді це якраз євангельський критерій. І завдяки цьому в нас в голові менше буде породжуватися думок, які би звинувачували тих людей, які нам стають неприємні. І от якраз робота постом і заключається в тому, щоб працювати над собою в першу чергу на рівні думок, вміти відсіювати негативні думки про когось. Святі Отці про це чітко говорять, що підозра на наших ближніх це зерна диявола в нашій душі. І без цього нам не треба продовжувати життя духовне, поки це не викоріниш ці зернини. Насіння негативу в собі. Перестати погано думати про когось. Перестати сперечатися в думках. Якщо є потреба висловитися, будь ласка, вичекавши якийсь час, зібравшись з думками, будь ласка, поговорити безпосередньо з людиною, мене і це так, і так не влаштовує. Але не видавати це як категоричний негатив, а в плані можливості. Можливо, я вас образив. Можливо, я щось не так зробив, не так сказав, не так себе повів. І тоді людина дійсно розуміє потім і по собі, що можливо, і я так зробив. І тоді люди миряться. І ми скільки бачимо прекрасних прикладів церковних про те, як можна вийти із страшних негараздів, непорозумінь, сварок якраз через відсічення негативних думок про своїх ближніх. Це дуже корисно. І виправдати людину набагато корисніше буде, ніж навпаки. А якщо є реальні проблеми, ну в нас є для цього органи виконавчої влади, поліції, суду, прокуратури, які мають зберегти ваші законні права. Ви, будь ласка, робіть це на підставі права. І якраз християни завжди діяли в плоскості права. Євангелі навпаки нам ще більше дає такі критерії не тільки в законі права, бо закон права це закон людський, людьми придуманий. А Євангелі нам eh, торкає поглиблені речі. Говориться, що якщо просять від вас верхню одежу, дай і інше. Просять з вами пройти якусь відстань, пройдіть вдвічі більшу. Просять від вас щось одне, дайте в два рази більше. І через це можна багато чого анулювати негативу в нашому житті. Інша річ дуже цікава, багато хто питає про те, що чи можна допустити таку річ, що зовні обходитися смиренно, а всередині все ж таки мати якийсь обоснований негатив. І якийсь час утриматись у цьому негативі, і сподіваючись, що з часом воно пройде. Отже, дайте відповідь на це питання. Я б сказав, ну тут пригадуються мені слова Іоанна Лєствічника, де він говорить про гнів. Ну, взагалі, постало б таке питання, коли зарождається гнів людини, як хоча б починати з ним боротися. Ну, я помітку пораду. Ну вона здається проста. Але ну, на практиці, скажімо так, не досить вона і проста. Е, ну, Ян Десичу, де таку пораду. Якщо у вас є гній, ви маєте бажання комусь щось висказати, дійсно, е, питання гнів, е, воно не знімається ту же секунду. Тобто, сразу людям, як, будучи вискудуху, людина може відсічити значально, і е, е, кардинально. Все ж таки проти нас ця страсть може, е, скажімо так, і воювати трошки довше. І ось як він говорить. Якщо ти Бачиш, що гнів тебе діє, але хоча б не висловив його в словах. Але він не говорить, що це ціль. Він говорить це як метод. Тобто, хоча б зроби так, хоча б не проговори. Тут вже є певні рамки і певні втримування, що як людина, ти вже для себе робиш помітку. Є певна черта, якої не можна заходити. Тобто, дійсно, це чувство гніву, воно може на нас зароджуватися, воно може бояти і в кожного нас не є. Але як людина, я вже можу зробити ось таке рішення. Чи висловити його в якому тоні або не висловити його? І тут ми все ж таки покажемо, що ми трошки домінуємо над, над нашими чувствами, над нашими такими людськими прагненнями. Ну я думаю, це як практична сторона, одна з хороших, але це, це не фінішна лінія, це як практична порада, хоча б не, не проізнести цих гніливих слів. Не повишати цього тону, тому що тоді проблем стає ще більше, тобто тоді конфлікт ще більше загострюється. А так, коли ми припиняємо цю словесну подачу, ми, хоча б, можемо боротися вже в собі, тобто ми не поширюємо це на інших. Тому ну це одна з таких. Ян Лесичник взагалі у аскетичному плані і в плані духовних питання досить такий практичний і показовий. Ну я думаю, починати потрібно з цього. А хто піде далі, ну я думаю, там вже треба, як завжди, в духовному житті, кожна ситуація індивідуальна. Тобто, кожна ситуація. Я б хотів, отець Василь, якраз припоминається Мені слова з Івана. Я думаю, якраз в контексті нашої передачі можемо використати. Говорить Христос: якщо брат твій согрішив проти тебе, піди поговори з ним. Якщо не послухав тебе, візьми двох-трьох свідків і піди знову поговори з ним. Або розумій, або уточни. І якщо знову ж таки не послухає, ну ось тоді скажи церкві. Ми тобто, ну, можемо розуміти, що це може бути якийсь маленький конфлікт між тобою і братом. Тобто Господь говорить, не уникати, а можливо, все ж таки старатися вирішити його, да? все ж таки уточнити, хто не правий чи правий. Ну Все ж таки, я думаю, як ми говорили це в рамках. все ж таки такого Правого поля да в рамках людської гуманності. не говорять, уникати, але все ж таки старатися вирішити це питання, щоб воно ну, не було як просто відкинуто, а Все ж таки да, можливо убрати ті дії, які спонукають нас до неправильного розуміння до конфлікту. Однозначно, коли ми наші якісь обставини життя стараємося обслужувати не тільки в собі, не тільки через своє особисте бачення, а залучаємо думки людей, які не відносять до цього конфлікту. Набагато краще можна вийти з тої ситуації. І ті, ті ж самі е, прихожани того чи іншого священника, е, хай би ним скористалися. І прийшли, і, отче, в нас така і така ситуація. Будь ласка, порадьте, помоліться за нас, як нам вийти з тої ситуації, щоб, як читається молиток, щоб враг е, за мене не порадувався, що я опинився в його огорожі. Щоб я був рабом Божим, щоб я був дитям Божим, а не. Е, як говориться в таких інтересних словах канона великого Андрія Кийського находкою диявола. І священник знайде потрібні слова. І от це великий мінус, коли люди тільки між собою вирішують ці конфлікти і один одному висказують ті чи інші слова. І це, скажімо так, цей вогонь роздмухує ще більше. А багато розуму треба для того, щоб зробити біду. І ворог погляд, знайдуться і слова, дуже непотрібні, дуже гострі, які задінуть один одного. І в цьому відношенні така скажем порада або вже узагальнення того, про що ми говорили. Коли ми маємо маємо якісь конфліктні ситуації, дійсно залучити людей, які би нейтральним поглядом допомогли нам розсудити нас. Щоб ми вийшли чистішими з тієї ситуації, яка є. Щоб ми дійсно були християнами. І вираз Святого письма, про який задав Тетюан, тут якомога доречний. І про це говорилося дуже-дуже давно. Господь, як той, який створив це серце, він знає, яким шляхом його лікувати. Є така ситуація, коли люди не здоровуються, не дивляться один другому у вічі, коли проходять сусіди. Це теж не добре. Які б не були обставини, хоча б просто поздоровуватися, побажати добра людині, треба обов'язково. І хто цього не робить і ходить в храм, молиться вдома, це не співпадає з Іваном ніяк. Люди міняйте своє відношення, обов'язково. І потім, вже, коли вже здороваєтеся, прийде час, коли людина до тебе бачить, і здоровуватися, причому не через зуби, а спокійно, дійсно бажаючи добра. Якби так, якби ти людину цю е, перший раз бачиш. І ми ж кожного дня, Господь нам дарує, щоб ми е, стали в новий день, в новому житті, з новими силами, з новими можливостями, по-новому любити і прощати. Цим треба користуватися. І в цьому плані Євангелія ізобілує тими прикладами, щоб нас укріпити і допомогти нам вирішити ці наші питання. І от, Обов'язково собі пам'ятайте про ці речі. Обов'язково пам'ятайте про те, що нам Господь говорить, що тільки помирившись з ближнім, ми можемо йти до молитви, тільки тоді з Богом можемо спілкуватися, переставши думати негативно про своїх ближніх. Розуміючи, що дійсно в тій чи іншій мірі ми і самі подали повод для того, щоб між нами сталася така неприємна ситуація. Але мир повинен бути. І Через гріх, який ми інколи провокуємо в інших людях, і потім ще й підтримуємо це, не буде чистіше на землі, навпаки, потрібно утилізувати ці негразди добром. І це добро, якраз Боже, воно в нас є. І намагайтеся не бачити ворогів навколо себе, а ближніх своїх. І Господь нас чітко призває, якраз в цьому контексті ми говоримо про те, що ми всі браття і сестри. Не тільки церковні, а й не церковні. Ми всі діти одного Бога. Але ми, церковні, це маємо знати ще в більшій степені. І цим користуватися. Практично, показувати приклад. Дай Бог нам ну, в цьому плані успіха. Отже, що б ви побажали на завершенні нашої передачі. Пригадується мені визначення церкви по катехізі Сотя Цесілія. Спільнота людей єдиного духа. Тобто, бачимо. Ми не мали бути в світі єдині. Господь ізначально, а ми знаємо, все, що Господь творить, Він творить добре, гарно, премудро, тому що сам є розумний творець. А він не творить єдину людину, він творить Адама, творить йому жінку, помощницю. В них народжуються діти. Утвориться певна соціальна спільнота. Якщо ми бачимо дійсно, що таке церква, перше, що це церква, це спільна молитва тобто участь людей у спільній молитві. І е, говорить нам е, опит е, Святих отців, е, де вони промляють нас, що спільна молитва завжди більша, сильніша е, для Бога ну, і умілітніша, ніж молитва єдиної людини. Що це Москві навчає нас? Навчає все ж таки е, ми маємо участвувати в цьому соціальному житті. Е, ми маємо зрозуміти, що от, е, це цінність, це наше достоинство, що нас багато, е, що ми маємо вживатися в цьому суспільстві, в церкві. Те, що нас багато, це приносить нам користь. Адже як ми робимо? Одні моляться за інших. Той, хто відпочиває, за нього молиться той, хто стоїть в храмі, той, хто працює так само. Він працює вмісто тих, хто молиться, а ті, хто молиться, молються місто тих, хто працює. Тобто в церкві це все поєднано. Але що цим показує? Що ми єдині і ми маємо вживатися. Тобто Господь дає нам це як атрибут. Як достоинство, ми маємо покривати ньому ще один одного, йти до одного шляху. І в нас не те, що не має зароджуватися конфлікт, а Ми отець Василь, ми маємо нести тягувати друг друга. Тобто ми на цьому шляху маємо допомагати один одному. Так Господь на нас дивиться, як на людей. Тобто ми єдиний, єдиний рід, який все ж таки має на меті подобитися Богу. І ми можемо в цьому допомогти нашим близьким, або все ж таки наоборот, не допомогти. Ми можемо йти цим вузьким шляхом людині, яка слідує за нами або перед нами, або спотикати її от своєю поведінкою, своїм неправильним ставленням. Зато, я думаю, якщо все ж таки, церква це спільнота єдиного духа, от той єдиний дух має бути в нас. А на фоні цього єдиного духа наші конфлікти мають нівелюватися, тому що там, де перебуває Христос, там немає мати справу конфлікт. Непорозуміння, адже головне в нас є це Христос, це істина, отець да, Василь? Однозначно. І єдине, що залишається порадити всім нам у цьому відношенні, це щира молитва за всіх, за всіх, навіть за самих, неприєм... за самим... за самих неприємних нам людей. І це величезне вкладення, коли ми, переходячи через свої образи, недоліки, через недоліки інших людей. Ще розвертаємося до Бога. сам Отець Небесний ум'якшить наше серце, ум'якшить серце наших близьких і життя наше зовсім по-інакшому розпочне йти. Але для того, щоб дія Божа сталася в нашому житті, потрібне в нашому житті місце для Бога, звільнити площадочку в своєму житті для Бога, щоб Його заповіді, Його веління стали в нас дієвими, щоб ми стали якраз тою зброєю, яка буде нести ці заповіді. І покрити інших недоліки любов'ю, і за це нам покриються багато гріхів. Про це говорять Іван, про це говорять світі отці. І якраз в тому ключі і потрібно нам розглядати всі наші конфлікти, які в нас бувають в житті. І особисті, локальні, і більш масштабні, щоб ми не ділилися на ті чи інші подобання, партії і таке інше, а щоб ми відчували себе Божими. І в цьому хай Господь допоможе всім нам і укріпить, що на протязі посту і не тільки, а на протязі всього життя. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей!